Пленарний четвер для народних депутатів виявився достатньо насиченим. Вони встигли ухвалити кілька важливих законопроєктів. Зокрема, проєкт закону про зміну підлеглості релігійними громадами. Ті віряни, які захочуть перейти з однієї церкви в іншу, зможуть вирішити та ухвалити це питання на загальних зборах релігійної громади. Дві третини релігійної громади повинні провести збори, це мають бути саме представники цієї громади, висловити своє бажання змінити юрисдикцію. В цей час не можна відчужувати церковне майно, що надзвичайно важливо. Після цього вони подають документи на реєстрацію і реєструються. Депутати кажуть, цим законом хочуть уникнути непорозумінь між парафіянами. Дати можливість і дати інструмент людям, релігійним громадам, для яких церква, віра в Бога є цінністю, є способом життя, вирішувати своє питання, жодним чином не створюючи, власне, конфліктів. У ході обговорення документу більшість депутатів виступили на його підтримку. Натомість представники опозиційного блоку були проти. У нас не рабовладельческий строй, у нас ніхто не може тримати кого-то, знаєте, на основі того, що коли-то було прийнято рішення. Но должен бути чіткий механізм переходу, а не цей механізм зарабатувався в адміністрації президента, щоб зробити все те, що необхідно Порошенко. Під час голосування голова опозиційної фракції Вадим Новинський підбіг до голови парламенту Андрія Парубія з вимогою зняти проект з розгляду. Прошу підтримати до повернення. Прошу голосувати, прошу підтримати. Відійди від мене! Відійди від мене! Зрештою, світлі сили перемогли. Законопроект підтримали 229 нардепів. Також вдалося підтримати законопроект про соціальні послуги за 230 народних обранців. Люди, які належать до вразливих груп населення, або ж українці, які перебувають у складних життєвих обставинах, зможуть отримати соціальні послуги з інформування, консультування, надання притулку та представництво інтересів, а також послуги, що надають екстрено. Частково дійсно будуть кошти надаватися з державного бюджету, але законом передбачені ті послуги і ті умови, де самі користувачі цих послуг будуть їх оплачувати. Ціни на соціальні послуги має розробити Міністерство соцполітики та затвердити Кабінет міністрів. Вистачило голосів і на законопроект, який стосується оборонної галузі України. Документ дозволяє робити прямі закупівлі оборонного обладнання за кордоном. Ми не мали такого дієвого механізму і вимушені були проводити всі контракти по закупівлі або продажу військового обладнання або техніки виключно через «Укроборонпром». Опісля парламентарі перейшли до блоку аграрних питань. Та не дійшли згоди ні щодо постанови про продовження мораторію на землі сільськогосподарського призначення, ні щодо державної підтримки сільськогосподарського страхування. А завершили робочий день голосуванням про проект постанови про призначення іменних стипендій парламенту для найталановитіших молодих вчених. За науку 238 голосів. Це останній пленарний тиждень 9-ї сесії Ради цього скликання. 10-та ж стартує 4 лютого.